Заповіт – це особисте розпорядження фізичної особи на випадок її смерті. Слід зазначити, що спадкоємцями за заповітом можуть бути і фізичні особи, і юридичні, а також держава України в тому числі. Хочу зазначити, що спадкодавець, тобто заповідач, має право в заповіті позбавити спадкоємців спадщини. Він може зазначити чітко в заповіті і прописати, хто є спадкоємцем, кого він хоче бачити. Спадкоємцями за заповітом також можуть бути як кровні родичі, так і посторонні особи, як я вже перечисляла, держава Україна, юридичні та фізичні особи. Заповідачем може бути фізична особа, яка має повну цивільну дієздатність, тобто досягла 18 років. Заповіт слід виписувати чітко, конкретно, щоб не було якихось двозначностей, тому що зачасту, так як є і завжди воно буває, заповіт застосовується тоді, коли фізична особа вже померла і будь-що вже змінити не можна, і треба його правильно тлумачити і визначати вірно всі в ньому моменти важливі. Чітко прописувати, що хоче саме в тому заповіті вказати заповідач, кому яке майно заповісти, можливо, в яких частках. При посвідченні заповіту нотаріус не вимагає документів, які підтверджували право власності фізичної особи на майно, тому що майно може змінитися до того часу, поки заповідач помре, воно може бути вже відчужено або набути інше майно. Тому для заповіту документами не є обов'язкові документи на підтвердження права власності на рухоме чи нерухоме майно. Слід зазначити, що заповідач має право позбавити спадкоємців на спадкування за заповітом. Але є категорія людей, які мають право на обов'язкову частку спадщини, незалежно від змісту заповіту. Тобто вони все одно спадкують, який би заповіт не склала людина. Право на обов'язкову частку спадщини мають малолітні та неповнолітні діти заповідача, спадкодавця, тобто також повнолітні непрацездатні діти спадкодавця і непрацездатні вдова, вдівець. Тобто, ще раз підкреслюю, що ці люди, ця категорія осіб спадкує незалежно від змісту незалежно від змісту заповіту. Заповіт має обов'язково бути складений в письмовій формі і нотаріально посвідчений. Звичайно, що всі нотаріуси, вони є спеціалісти, фахівці в своїй справі, і, звичайно, є в них є певні шаблони, яких вони притримуються. Головне, щоб заповіт був чітко і правильно виписаний, чіткі всі умови визначені, правильно прописані. Правильно прописана воля заповідача щодо кожного майна, тому що заповідач може скласти як заповіт і стосовно всього майна, так і стосовно певної його частини, конкретного майна, заповівши кожному спадкоємців якісь окремі певні частки майна, розподіливши це між спадкоємцями. Тому важливо все це чітко прописати, щоб воля заповідача правильно тлумачилася потім при трактуванні цього заповіту. Заповіт можна в будь-який час скасувати або змінити його. Для того можна скласти новий заповіт або за заявою фізичної особи скасувати попередній. Дуже часто люди звертаються з питанням посвідчення заповіту. Є різні проблемні ситуації. Слід зазначити, що якщо є якісь судові спори стосовно заповіту, то, звичайно, вони вирішуються тільки в судовому порядку. Нотаріус вирішує питання щодо спадщини тільки ті, які є безспірними і щодо яких не може бути якихось спорів. Як тільки спадкоємці мають якісь претензії один до одного, не можуть вирішити цю ситуацію по-доброму, тоді вони звертаються до суду. І тут нотаріус вже безсильний. Дуже часто люди звертаються з тим, що заповіт можна оспорити. Слід зазначити, що звичайно, якщо були якісь певні підстави для того, щоб його скасувати, будь-який документ, в принципі, можна скасувати. Але якщо особа добровільно звернулася до нотаріуса, усвідомлювала значення своїх дій, розуміла, що вона підписує, не вживала ніяких ні лікарських, ні наркотичних засобів, не була з якимись певними хворобами психічними
посадами і так далі. Тоді, звичайно ж, це буде дуже важко. Хоча трапляються різні випадки і суди визнають заповіти недійсними, але в основній масі, якщо все було законно і правильно оформлено, тоді ніяких не може бути проблем у людини. І заповіт є нормальний теж правочин, який можна вчиняти, це є односторонній правочин. Слід зазначити також, що цей правочин не вчиняється через представника. Особа мусить особисто звернутися до нотаріуса, пред'явити свій паспорт і податковий номер, ідентифікаційний номер, і особисто висловити свою волю. Тобто через представника заповіт посвідчувати не можна. У спадщину можна залишити як і нерухоме майно, так і рухоме, також і предмети домашньої обстановки і вжитку. Ну, звичайно ж, в основному предметом спадщини є нерухоме майно, а також транспортні засоби. Це те, що найчастіше з чим стикається нотаріус. Інколи бувають і корпоративні права, але це є вже іншим, рідкісним. Принаймні, отут на Коломийщині в основному ми оформляємо на вклади, грошові ощадні книжки, нерухоме і рухоме майно.